Доброго вечора. Ну не про Білорусь не спитати у вас точно не вдасться, тому що от Лукашенківські ці висловлювання, що Крим де юре, не тільки де-факто російський, але де юре, це цього тижня пролунало від нього вперше. Білоруська опозиція вважає, що українська влада мала миттєво викликати посла білоруського в Києві і зажадати так само на рівні посла українського в Мінську пояснення або спростування цих слів Лукашенка, або підтвердження і займати відповідну позицію. Ви як вважаєте, що треба робити з цим? Ну, те, що стосується таких процедурних речей, то я навіть не сумніваюся, що зроблені. І мова йде від спрямування відповідних нот і запрошення посла Білорусі в Києві для пояснення. Я ще раз кажу, я не сумніваюся, що ці речі зроблені, тому що в правилах дипломатичного протоколу такі речі робляться автоматично. Що стосується якоїсь певної реакції, то відома вже позиція, яка заявлена міністром закордонних справ України, який зараз перебуває в Європі, де спочатку відбувалася нарада міністрів закордонних справ країн НАТО, зараз в Стокгольмі проходить нарада міністрів закордонних справ членів ОБСЄ. Тобто тут якби з точки зору дипломатичного поля протокол витримано, і він розвивається тим процесом, який носить дуже виписаний послідовний характер. Скоріш за все, ситуація дійде аж до відкликання українського посла з Білорусі, до визнання персоною нон-грата певних осіб в білоруському посольстві в Києві. І я не виключаю, що подібна риторика приведе до постановки питання щодо розриву дипломатичних відносин. Тому що те, що звучало останній тиждень з вуст Лукашенка стосовно розміщення певних комплексів озброєнь, щодо визнання Криму територією Російської Федерації, все це достатньо для того, щоб між державами були припинені, розірвані дипломатичні відносини. Це не означає, що припиниться консульський. Тобто це не є тотожні поняття, але ситуація рухається, власне, в цьому напрямку, і тут лише потрібно буде від української сторони політична воля для прийняття певних рішень. Але коли йдеться мова, до речі, я вчора ставив це запитання про розрив дипломатичних відносин, але ми зараз дійсно не про консульські установи тільки говоримо, а про дипломатичні відносини ми ж навіть з Росією їх не розірвали. Теж дуже сильно понизили статуси представників в посольствах, але це пониження і не розірвання з країною, яку ми визнаємо і агресором, спонсором тероризму на Сході, і окупантом зі спробою анексії Криму. Тобто ситуація, скажімо так, в рази все ж таки серйозніше порівняно з тим, що робить Білорусь. Питання абсолютно правильно. Ми його з вами, пане Османе, не одного разу проговорювали. Я вже декілька разів про це казав, що міжнародне право насправді в Україні не давало двох варіантів дій. Якщо подивитися конвенцію про міжнародні відносини і обидві конвенції віденські, які стосуються дипломатичних і консульських зносин, то насправді в ситуації нинішній між Росією і Україною можна говорити про те, що достатньо аргументів для того, щоб дипломатичні відносини були розірвані, і в цій ситуації діяла країна-посередник, країна-поручитель, які називають іще, і виконувала функції дипломатичного представництва певної держави, збереження майна і так далі. Всі ці речі дуже детально прописані в міжнародному праві, і насправді на те була політична воля, яка була потрібна ще в 2014 році. І, до речі, вона і зараз може бути реалізована. Дипломатичні стосунки між країнами були розірвані, як і цілий комплекс угод, тому що відповідно до конвенції про міжнародні договори, в разі виникнення моменту, при якій одна із сторін не може виконувати ці угоди в зв'язку з агресією чи війною, такі міждержавні двосторонні угоди багатосторонні вважаються розірваними.
Тому ті розмови, які велися особливо в 15-16 році, пам'ятаєте, що традиції і так далі, де посилалися на певні двосторонні угоди, вони не є інші. В тому числі весь комплекс документів, які стосуються Чорноморського флоту і так далі. Тому що між країни знаходяться в стані війни. Це не дає можливість виконувати ці двосторонні документи. Ну, а тепер давайте поговоримо про білоруські санкції і участь України в цьому процесі. Паралельно, хоча кажуть, що це не паралельно, так співпало в часі, що американські і європейські санкції одночасно. Я трошки подивився, от перед ефіром про що йдеться мова, подивився перелік осіб юридичних і фізичних, до яких і Європа, там трошки є різниця в санкційному пакеті, але так дивно виглядає, що попередні санкції не дуже вплинули, показники експорту Білорусі, він навіть за останні квартали збільшився. І там є такі речі, наприклад, до підприємств промисловості з калію, тим, чим славиться Білорусь, європейці не запроваджують санкції, бо зацікавлені в імпорті з Білорусі цих товарів. Відповідно, скажімо, найбільший експорт Білорусі нафтопродуктів, він відбувається, виявляється, в Україну. І ми теж тоді не готові будемо це робити, бо у нас це, якщо можна вважати, це альтернативне джерело паливо-енергетичних продуктів. І тому тоді санкції виглядають якось дивно. Там вони запроваджені, наприклад, по відношенню до керівників погранслужб, які дотичні до цієї міграції, по-різному її називають, міграційна криза або парамілітарні формування нового типу проти Європи. От що з санкціями? Вони знову не справжні, на вашу думку, по відношенню до Білорусі? І як діяти Україні в цьому санкційному процесі? Що тут важливо? Важливо, щоб дії України, дії сусідів Білорусі і України були скоординовані, і дії сусідів Білорусі і Європи були скоординовані. Власне, постановка проблеми, яку ви зараз зробили, вона абсолютно правильна. В зв'язку із тим, що кожна країна ховає свої інтереси, то використовується так званий плаваючий принцип використання санкцій. Десь він спрацьовує, але от те, що стосується паливно-мастильних матеріалів, особливо світлих, те, що стосується калійних мінеральних добрив, це будь-яка країна ховає або навіть, використовуючи санкції, закуповує їх і через третього посередника. Навіть такі випадки за останні роки після включення цих санкцій вони були зафіксовані. Хочу нагадати, що по відношенню до Білорусі окремі санкції діють ще з 2006 року. Вони були доповнені потім санкціями 2010 року. Ну і зараз під час фальсифікації останніх виборів, я вже не кажу про санкції, які були прийняті після початку так званої міграційної кризи. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то там уже тричі піднімалися ці санкції, доповнювався список і по фізичних, і юридичних особах стосовно того, наскільки це впливає на Білорусь. Справа в тому, що Білорусь отримує доходи в основному по двох статтях, які ви чітко помітили. Це енергетичний комплекс і, власне, це доходи від експорту мінеральних добрив. І в даному випадку, скажімо, або треба скоординувати дії сусідам Європейському Союзу і прийняти чітке рішення. Я би наполягав на необхідності прийняття таких рішень. Більше того, якщо взяти українську сторону, то те, що Україна отримує, приблизно в рівних частинах доставляється в Україну офіційно, і така частина контрабандним шляхом, що тільки стимулює корупцію. Я вже десятки разів сказав, що санкції проти Білорусі, вони мінімізують питання корупції, яка живиться на паливно-мастильних матеріалах. Тому що всі знають чудово, тому що ринок майже наполовину з об'єму, який йде з Білорусі, а це не тільки і не стільки, власне, білоруські паливно-мастильні матеріали, а це російські, тому що там застосовується подвійна товарна схема. Спочатку нафта заходить на переробку в Білорусь, потім по такій же схемі вона поставляється в країні. Тому говорити, що це якісь торгово-економічні
речі, які там забезпечувалися певними фінансовими потоками, ну майже неможливо. І в цій ситуації треба просто відповідальність і розуміння необхідності прийняття таких рішень. Я би наполягав на тому, щоб в першу чергу Польща, Литва, Україна мають скоординувати ці і прийняти такі рішення, і потім ініціювати ці рішення Європейського Союзу. За таких умов можна сказати, що вплинути на дії самого Лукашенка ймовірність дуже велика. Очевидно, це повністю кине його в руки Кремля. Але при такій ситуації, коли ми розуміємо, що об'єми ці експортні – це не стільки об'єми білоруські, скільки російські, то разом з тим треба говорити і приймати санкційні рішення по відношенню до Російської Федерації. Одразу після подавлення протестів мінських і коли почалася хвиля міграції, скажімо, не тої, яка зараз псевдоміграція, а міграції учасників протестів, політичних активістів, журналістів, працівників IT-сектору в різні країни, в тому числі в Україну, були дві думки серед білоруської опозиції, вона теж неоднорідна, і ви краще за мене. Це, знаєте, одна стара, так звана національно свідома опозиція. Її представники казали от в моєму ефірі про те, що не треба зараз відштовхувати і доєднуватися до тих сил, які повністю демонізують Лукашенка, бо це його штовхає тоді в обійми суто російські, це є російський сценарій, залишайте двері відкритими для Лукашенка. Інша частина, яку представляє, наприклад, Андрій Санніков або тутешні журналісти з нової хвилі, вони вважають, що не треба гратися в геополітику, є ціннісні речі, і ціннісно Лукашенко, і вони якби передбачали, що він все одно буде повністю контрольований Росією, діяти під тим, що робить Росія, підписуватися під всім. І от його вчорашні слова, що вони не просто союзники, а, як він сказав, рідні брати. І якщо бачили цю цитату, ваш коментар хочу отримати, тому що українська влада нібито, хоча і не визнавала результати виборів, але якихось таких педалювань і сильних кроків по невизнанню і шеймінгу білоруської влади теж не робила. Да? Вона нібито намагалася відкритими двері залишати, чи потрібні ці двері відкривати, закривати, і що з цими дверима робити? Для мене однозначно. Я на позиції тих сил, яких представляє Андрій Санніков. І тут нема абсолютно ніякої дискусії. Ніколи Лукашенко не був самостійний. І ніколи в нього не було вибору. Його політика, він особисто сам повністю знаходиться в руках Путіна, в руках Кремля. Звідси приводити якісь аргументи, що він міг, чи може, чи в майбутньому зможе приймати якісь самостійні рішення, це фантасмагоричні речі, які дуже далекі від реалій. І тут ситуація приблизно така. Команду дає, він говорить, команду дають з Кремля, він говорить одне. Дадуть говорить інше, він буде говорити інше. Треба, з моєї точки зору, в даному випадку білоруській опозиції об'єднуватися, займати ціннісну позицію, приймати відповідні рішення і консолідувати ці рішення разом із сусідами. Та й, чесно кажучи, і сусідам треба теж над цим працювати і перестати це виляти, запропонувати так звані плаваючі санкції, де іноді одне робимо, друге думаємо, третє записуємо і так далі. Тому що ситуація в Білорусі, вона поволі перетворюється в створення такого воєнно-стратегічного майданчика, який в першу чергу несе колосальну загрозу для України. Звідси дискутувати про те, чи давати маневр Лукашенку, мені здається, що це, якщо не вчорашній, то точно позавчорашній вже день. Його слова виглядають як іноді слова дивакуватої такої людини, хоча той же Санніков каже, не треба його сприймати як божевільного, він все розуміє, все, що він робить, він дає собі раду, але чи треба серйозно сприймати і ту частину його слів, де він сказав, що якщо, така фраза, якщо Україна розв'яже війну на Донбасі, Білорусь буде поруч з Росією. Як розшифровувати ці слова? Чи це пряма загроза? І чи треба зважати на ці слова взагалі?
Ну, це слова, які б написали на листку з Кремля і сказали, оце треба сказати. Тому що воно суголосне із тим, що говорить Лавров, що говорить Пісков і так далі. Це нагадує мені ситуацію в Мінську, коли виступає представник від Російської Федерації, тоді виступає представник Луганська і Донецька і повторюють одну ж ту ж саму фразу. І доводиться казати, хлопці, я вже почув, хватить вже все це говорити. А тут з'явився ще четвертий, такий зіц-президент, який повторює те, що написано в Кремлі. Тут є одна річ, на яку я не можу не звернути увагу, що треба чітко розрізняти, власне, самого Лукашенка і Білорусь. Розвиток такої ситуації може привести до того, що українець і Білорусь будуть бачити один одного в приціл гвинтів. Оце річ найнебезпечніша. І от у нинішній ситуації або Україна разом із сусідами, з Європою вирішує долю Білорусі, або в перспективі це майже 100%. Білорус буде в приціл дивитися на українця, на поляка, на литовця, латвійця, естонця. І от розуміючи цю стратегічну перспективу, не треба затягувати ситуацію, коли доведеться дивитися в приціл. Треба зараз приймати відповідні рішення, причому які б базувалися, власне, на цінностях, а не маневрах, які комусь вигідні на декілька сотень тисяч доларів, чи євро, чи мільйонів. І так. Про долю, чи можливо вирішити долю Білорусі зараз швидко і, скажімо, зменшити при цьому вплив Росії або унеможливити її вплив на цей процес? Відповідь на це питання лежить у санкціях і дії проти Кремля. І коли ми говоримо Лукашенко, то говоримо Лукашенко, треба розуміти Путін. Говоримо Путін, треба розуміти, що це в Білорусі Лукашенко. І щоб там не відбувалося, це треба сприймати тільки так. І коли ми кажемо про санкції, то це означає санкції, які мають прийматися проти Російської Федерації як держави, Путіна як президента, його там, як кажуть американці, найближчої тисячі чи так далі. Бо насправді власником Білорусі, білоруського майна, фінансових ресурсів і так далі є найближче оточення самого Путіна. Ми сьогодні не раз згадували про ціннісні речі, і тут можна сказати, синонімом цього має бути там чесність. Да? Чесність така, чи не знаю, в політиці, особливо міжнародній, чи доречно використовувати ці слова чесність і цінності, чи не виглядає це досить романтизовано, а часом наївно. От я перелічу 3 речі, які ми можемо говорити, вони впливали на те, що відбувається з санкційною політикою по відношенню Білорусі. Було фальшування виборів і розгін мирних демонстратів, репресій, да, це один комплекс. Посадка Ryanair – це такий окремий випадок, який був з білоруським журналістом із Нехти, якого затримали в результаті посадки Ryanairівського літака, який прилітав над Білорусі, а летів з Греції до Литви, да, наскільки я пам'ятаю. І міграційна криза, або, як опозиція білоруська каже, парамілітарний вплив Білорусі і Росії на європейських партнерів. Так от, якщо їх ставити ціннісно, то все ж таки, на мій погляд, найгірше – це фальшування виборів, волі народу фактично, да, і репресії проти власного народу. Ми бачимо, ми не кажемо про окремі прошарки. Цього разу ми бачили картинку з Мінську, це проти власного народу. Друге, це дійсно загроза Європі парламентарній. І Ryanair – це окремий випадок, це жахливий, він яскравий, але окремий. Але здається, що в європейській санкційній політиці не така ієрархія. Тобто на першому місці міграційна криза, Ryanair дуже збурив, а от фальшування виборів якось і репресії проти власного народу, таке враження, що Європа готова була б терпіти це і далі, якщо б не було міграційної кризи і Ryanairівського випадку з літаком європейської авіакомпанії. Ваша думка яка з цього приводу? Пане Османе, я мушу погодитися, тому що якби було по-іншому, то вже давним-давно проти Лукашенка були прийняті відповідні санкції, тому що не вперше режим Лукашенка фальшує вибори. Судіть самі, 20 років обіймати
самозвану посаду, це треба розуміти, скільки раз сфальшовані були там вибори. Я вже не кажу про те, скільки політичних опонентів було просто забито на смерть. І це вже доказано давним-давно. Тому очевидно, що Європа не дає собі звіт в тому, що її ця позиція м'яка, я скажу так, м'яка позиція, вона лише заохочує людей подібного характеру до нав'язування диктаторських режимів. Я вже не кажу ситуація на кордоні, так звана міграційна криза, тому що це, чому кажу так звана, тому що це спецоперація, насправді це операція з двома складовими. Це, скажімо, введення на територію Європейського Союзу спеціальних підрозділів і торгівля людьми. Що ж, з моєї точки зору, поруч із такими речами, як порушення права вибору, ну, є рівноцінними злочинами проти людності. І це вже матеріали до Гааги. Я доповню ще тим, як катували затриманих у 2010-му, потім у 2019-2020 роках. І ці фото-відеоматеріали вже давним-давно показані в Європі. Додайте до цього використання російських військ знущаннями над білоруським населенням, що теж зафільмовано і так далі. Тобто відповідь на всі ці питання з точки зору цінностного вибору, воно зрозуміло. І Європі треба, я ще раз кажу, тут скоріш за все треба говорити таку фразу. Україні, Польщі і Литві треба ініціювати, наполягати на тому, щоб Європа приймала жорсткі, найжорсткіші рішення, які стосуються цих дій по відношенню і до Лукашенка, і до Путіна. Ну, те, що назвали ці три країни, фактично вони зараз працюють в форматі Люблінський трикутник, і ми починаємо чути ці речі від цих країн, дві з них країни Євросоюзу, і дорікати Литві і Польщі не доводиться. Обидві країни дають прихисток білоруській опозиції, обидві країни дуже активно коментують те, що відбувається в Білорусі. Одна з них, зокрема, фінансує Білсад, і він єдиний такий великий і потужний білоруський канал, який мовить з території Польщі, але тоді чиєї політичної волі в Європі не вистачає для чесності, скажімо, і ціннісності. Ми бачимо зараз зміни уряду в Німеччині, тобто вважають Німеччину ключовою країною Євросоюзу. Можливо, Франції. Хто має бути тут потужним драйвером цього, якщо Польща, Литва і Україна і так намагаються привернути увагу до Білорусі? Ну, що стосується України, Україна не менше приймає біженців, ніж сусідні Польща і Литва, тому тут приблизно в рівні ділять ці речі. Але ви праві в тому, що Польща і Литва надає по гуманітарних проєктах більшу умову білорусам. І тут треба українській владі теж з цим працювати. Я вже не кажу там такі речі, як надання права біженців, надання громадянства тим, хто особливо воював на Донбасі, хто захищав Україну і так далі. Тепер, що стосується, скажімо, механізмів, які б дозволяли і діяли, так як ми з вами говорили, по санкційній політиці і так далі. Я думаю, що для вас, для мене, для знаючих людей буде дивним, чому в цій системі координат не працює навіть от по спеціалізації. Міжнародна організація міграції, БДІПЛ, ОБСЄ, Управління Верховного комісара з прав людини і так далі. Я можу десятки називати цих організацій, які по спеціалізації мали давним-давно вже працювати, приймати відповідні рішення, надавати певним категоріям допомогу, ініціювати санкції. Знаєте, коли трапилася ця так звана міграційна криза, і замість того, щоб всі мною перераховані особи і інституції міжнародні почали діяти, ми отримали дзвінок канцлера уже в процесі відставки Меркель, спочатку Путіну, а потім Лукашенко. Ну, для мене це було просто несподіваною дивиною, хоча насправді достатньо дзвінка там міністра, прем'єр-міністра будь-якої сусідньої країни, попередньому головуючому ОБСЄ, нинішньому і майбутньому для того, щоб було скликано ОБСЄ. Зверніть увагу, ОБСЄ скликано лише зараз, і то
не по питаннях, які стосуються нарада міністрів закордонних справ, то не по питаннях, які стосуються Білорусі. Тобто, про що треба говорити? Міжнародні інститути явно пробуксовують. Ну і коли ви звернете увагу там на сайти, які інформують, як же діють ці міжнародні інституції в нинішній кризі, ну це викликає просто таке, ну якби паузу і заніміння, тому що останнє повідомлення там 10 листопада про те, як ці інституції діють по цій проблематиці і так далі. І тоді зрозуміло, чому включається в ситуацію канцлер Німеччини і чому між Німеччиною і Польщею виникає така гаряча дискусія. Тут є над чим працювати. Насправді йде повтор із-за цієї, ну, шукаю м'яке слово, все-таки ми в ефірі, якби дуже незаконної, антилюдської політики, які проводить Кремль руками Лукашенка, яка насправді розвалює систему міжнародного права. Міжнародне право, міжнародні організації, які створювалися спеціально для розв'язання таких рішень, вони просто заніміли, вони знаходяться в ступорі, бачачи, що відбувається, і не розуміючи, як на це реагувати. Так от, головним ключем, який би запускав ці речі, безумовно, є прийняття рішень на рівні Ради безпеки ООН, відповідних структур ОБСЄ. І там же не тільки є інституції, які мають приймати рішення консенсусом, так як там, наприклад, як сесія ОБСЄ чи засідання Ради безпеки ООН. Там є спеціалізовані підрозділи, спеціалізовані програми, які можуть негайно запускатися. До речі, по міграційній кризі. Там розказують, що там проблеми із дітками, там, із жінками, з чоловіками старшого віку. Ну, для цього є відповідні фонди, і вони автоматично мають в такій ситуації працювати. Що одразу б сепарувало, скажімо, населення, яке потерпає, і ті рекрутовані кадрові військові, які інкорпоровані були під прикриттям цих людей, там діяли. Ні, ми бачимо таке повільне входження в ситуацію, чим безумовно користується Кремль, користується Путін і починає руками Лукашенка палити це вогнище в центрі Європи. Ну, ви фактично сказали, що міжнародні інституції не працюють, навіть перелічували кількість інституцій, які займаються. Знаєте, коли ми зараз про Білорусь говоримо, те саме стосується іноді Криму, бо коли йдеться мова про навіть такі речі, як моніторинг того, що відбувається в Криму, на якому світ міг би наполягати, і Росія б змушена була погодитися на фізичний моніторинг, а не тільки віддалений, який робиться. Ми маємо 3 інституції: і Раду Європи, і ОБСЄ, і Організацію Об'єднаних Націй з їх комісаріатом по справах біженців. Да? Так, і ми не бачимо наполегливості, і ми то можемо зараз сказати, що зараз країни, або, як кажуть модне слово, стейкхолдери великі, від них залежить більше, ніж від самої інституції. Інституції залежні від ключових країн. Чи можна сподіватися і очікувати більшого від нового німецького уряду, чи політика не буде сильно мінятися від того, що змінилося в Берліні? Що стосується нового уряду і канцлера, то в нинішній ситуації все більш залежить від ініціатив і позицій Києва. От на чому будується система міжнародних відносин, зовнішньої політики і так далі? На двосторонніх, багатосторонніх стосунках. І тут зараз залежить від того, як Київ, наскільки він буде ініціативний, як він буде будувати стосунки двосторонні, робочі, технологічні, політичні стосунки із партнерами, які з'являються. Тому що, давайте чесно скажемо, з новим канцлером треба будувати ситуацію з нуля, тому що людина щось знає, але так глибоко, як це знала там Ангела Меркель, навряд. А у повсякденній дискусії аргументацію доводиться набувати. Власне, це закони жанру. Звідси очевидно, що Києву зараз необхідно проявляти ініціативність
працювати не тільки на рівні там міністр, прем'єр, на рівні технологічного апарату, радників, людей, які знаходяться допоміжного апарату і так далі. Я вже не кажу працювати з засобами масової інформації. Ну, одним словом, тут є всім чим зайнятися. І від того, як будуть вибудовуватися ці технологічні стосунки, буде залежати, а як на політичному рівні сторони будуть взаємодіяти. Мене трошки дивує те, як особливо команда президента Зеленського вибудовує ці стосунки, фактично відсторонивши Міністерство закордонних справ від цього технологічного процесу і ввівши це в руки однієї людини, керівника офісу, на якому зосереджено сьогодні майже все. І от послання, яке звучало, мене, чесно кажучи, трохи здивувало, тому що це не послання, це просто виступ президента, бо там виникає стільки питань, і ти розумієш чудово, що послання Я, до речі, хотів саме в другій частині проговорити про послання, тому я вас переб'ю, і щоб завершити трошки з білоруською темою, давайте і одразу перейдемо до послання. Білоруського, чи є привід зараз, такий жорсткий привід через поведінку Лукашенка взагалі відмовитися від мінського формату як майданчика, де відбуваються зустрічі трьохсторонньої групи, і казати, що Білорусь не є країною нейтральною і не є країною равновіддаленою від сторін конфлікту? Для мене питання це було закрите ще після чергових фальсифікацій виборів і знущання над громадянами Білорусі. Це є неприпустимо для цивілізованої держави проводити переговори на майданчику держави, де знущаються над людьми, де порушуються основоположні права людини. І я тоді казав ще, а мені здається, в розмові навіть з вами, про те, що треба було чітко заявити, українська делегація більше не буде брати зустрічі в розмовах і переговорах, які будуть вестися в Білорусі. Зараз тим більше, після цих заяв, які були зроблені у Лукашенко, це означає, що Лукашенко сидить поруч із Путіним. Все, треба закривати ці речі, і треба відверто говорити про пошук нового майданчика для ведення переговорного процесу після завершення цієї кризи. Тоді ще одне уточнення дотичне. Що могло б бути цим новим майданчиком, і ваше ставлення до цих ініціатив Ердогана стати посередником, як ви до цього ставитеся? Майданчиком може бути те, що починалося. Женева для трьохсторонньої групи і Женева плюс по питаннях Криму. Ці рішення приймалися, вони юридично сильні, від них ніхто не відмовився, не треба нічого шукати, тобто воно все в дії. Що стосується ініціативи Реджепа Ердогана, президента Туреччини, то після участі в доставці, м'якше хочу сказати, рекрутованих російськими приватними арміями курдів до кордону Білорусь-Польща, президенту Ердогану треба було шукати яким чином повернення обличчя. Отак я скажу. Яко? Бо все-таки потреба в взаємодії України і Туреччини є дуже велика. Я тут буду використовувати ще м'якші формули. Звідси, очевидно, що з'явилася ініціатива, яка, я переконаний, проговорювалася між президентом Зеленським і президентом Ердоганом. Але у ситуації, яка складається зараз, такі речі треба проговорювати Києву з Парижем, з Берліном, з Вашингтоном. Після того, коли це погоджується, тоді як позиція спільна пропонувати через Норманді Путіну. Бо тут справа ж не в тому, є ініціатива чи немає її. Справа в тому, що ця ініціатива може булькнути як камінець у воду, і нічого від неї не залишиться. Скільки вже таких ініціатив було, згадайте, позиція Назарбаєва про переговори в Алма-Аті,
чи в Нур-Султані пізніше. Ну, це не серйозно. Дивіться, а ми не можемо сприймати позицію країни, яка в ООН голосує проти нашої резолюції, наприклад, ООНівської. Да? От Казахстан відверто голосує проти. Це точно не рівновіддалена. Туреччина, ми дивимося послідовно, незважаючи єдина з ісламської країни, мусульманської країни світу, як би там не було і теплі стосунки з Путіним, завжди голосує за. Не виходить, як Азербайджан з залу, там нібито і не голосували, і підтримали, і не проголосували. Не поводиться. Однозначна позиція, однозначний виступ завжди, і цьогоріч ми теж чули від Ердогана, однозначне неприйняття окупації, анексії Криму, невизнання цього факту. Тобто Туреччина може собі дозволити. Єдине, що от іноді такі речі, про які ви згадали, да, і тут треба м'якше казати, виникає питання, а в яку гру грає тоді саме Ердоган в цій ситуації? Ой, ну я вас, ви ж чудово знаєте, хто більше вас знає, який гравець президент Туреччини. Тому в нинішній ситуації треба просто усвідомлювати, що ми маємо справу з дуже активним емоційним політиком, якого треба завжди поважати, якого треба шанувати, якого треба мати за союзника, і особливо в такій ситуації, як є. Але при цьому треба і усвідомлювати те, а як до цього віднесуться Париж, Берлін, Вашингтон. Бо так само не мені вам розказувати, які там двосторонні стосунки склалися за останні, особливо за останні 5 років. Тобто тут оцей пакет, він зрозумілий. І тому Києву треба зважити, в якій ролі оцей союзник потрібен нам більше. Чи в питаннях ведення... Те, що ви сказали, що, скоріш за все, обговорювалося з Зеленським, іноді таке враження, що, можливо, ініціатива з'явилася з київської сторони Зеленського, бо уж дуже сильно хоче Зеленський віч-навіч побачитися з Путіним. Да? І навіть це пролунало позавчора ще раз, що потрібні прямі переговори. Хоча, як експерти кажуть, Нормандій формат – це теж прямі переговори. Ніхто не сидить в окремих приміщеннях, всі сидять віч-навіч, один одного бачать. Ніхто не носить, як між ізраїльтянами і арабами, з кабінету в кабінет меседжі, коли люди не сідають за один стіл. Тому оце наполягання і дивує, і складається враження, що Зеленський шукає поза нормандійським форматом когось, хто підтримує його оцю ініціативу зустрічі віч-навіч і переконає Путіна в цьому. Вам так здається? Ні? Якби. Справа в тому, що ця ініціатива, її просто треба розібрати по частинках, як вона була сказана, щоб було більш зрозуміло, так про що ж президент Зеленський говорив, фіналізують своє послання. Там є дуже багато меседжів і речей, на які треба звернути увагу. І так, перше, це було сказано за рамками виступу. Тобто виступ завершився, уже суфлер не працював, він зупинився і пішов якби вільний текст самого президента. Він починається з «Я не боюся зустрічі з ним». З ким? Питання. А я вам скажу з ким. Там одна літера впущена. З ними. І малося на увазі самозвані лідери Луганської і Донецької. Але по дорозі, до того, щоб сказати з ними, торгався страх політичний. Тому що було зрозуміло, що це буде сприйнято однозначно і в парламенті, і в українському суспільстві. Після невеликого пасажу позитивного про українську армію далі звучить: я не боюся переговорів з Росією. Постановка питання: з ким в Росії? З Путіним? З ким? Хто візаві? Тобто тепер уявіть собі поєднання двох речей: з самозванцями, з Росією, а далі звучить фраза, бо це підтримують. І звучить там названі держави, при цьому слово «європейська» замінюється на «українське». Це така, скажімо так, аналіз цього висловлення говорить про те, що експресивність, обірвані фрази, які прозвучали, вони не дають відповіді необхідної нам з вами. І їх ще треба протлумачити. Очевидно, що на сьогоднішній день, і про це всі знають, що реальний міністр закордонних справ, він же керівник Офісу Андрій Єрмак, давним-давно
веде розмову з Козаком, своїм російським візаві, і по темі Донбасу, і по темі імпорту до України газу і так далі. Але суспільство не приймає цих речей. Звідси оці обірвані фрази президента. І насправді, якби він був чоловіком мужнім і сміливим, і не передоручав це керівнику Офісу, то він би мав сказати так: я не боюсь цих розмов, я хочу говорити прямо, вірте мені, я вас не зраджу. Але для цього треба бути таким, як Де-Голь, таким, як Черчилль. А в нинішній ситуації це взагалі річ недопустима. Бо він прекрасно знав, що він не встигне це сказати, як з Москви скажуть «ні». Ви можете говорити тільки із самозванцями з Луганська і Донецька. І так і сталося. Буквально через 2 години і декілька хвилин з Москви пролунав цей сигнал. Більше того, ця річ, пане Османе, вона дуже шкідлива, тому що те, що прозвучало, буде в Парижі, Берліні і Вашингтоні сприйнято як готовність Зеленського до сепаратних переговорів. Як ви розумієте, в системі міжнародних стосунків і того, про що ми з вами говорили от вже майже 30 хвилин, для України це колосальна безпека. Тому що в момент, коли там прийшов новий керівник, Париж іде на вибори, подібні пасажі, коли йде заміна коней, принесуть дуже велику шкоду Україні. Тому задача була в тому, щоб Зеленський проголосив тези про те, що ми зберігаємо наші формати, ми будемо їх зміцнювати, і наша задача спільними зусиллями змусити Путіна сісти за стіл переговорів і прийняти відповідні рішення. Ось позиція президента України. Тим більше в умовах, коли наростає на кордонах України загроза з боку Росії. Я, звичайно, не можу вас запитувати про, чи знаєте ви деталі переговорів Козака і Єрмака, якщо ви стверджуєте, що вони постійно на прямому зв'язку. Навряд чи вам хтось може казати, про що вони там говорять, але принаймні тоді переконання зустрічатися напряму з самозванцями або проксі, або спойлерами взагалі окупантів. Яка може бути аргументація того, щоб сідати, говорити з ними про що? Як можна переконувати будь-якого, хто б не був поруч, найнекомпетентніший чиновник з Офісу президента, як його можна переконати в тому, що можна зустрітися і про що говорити, і як це пояснювати? От можемо собі уявити. Для здорового глузду це пояснити не можна. А це пояснити українцям після 8 років неможливо. Але ми маємо розуміти, що ми говоримо про неофітів, які з точки зору міжнародного позиціювання, принципів, про які ми з вами говорили, цінностних речей, вони не мають якоря. А їхнє минуле дозволяє їм цей якор юзати вправо, вліво, куди завгодно. Тому оце і біда величезна. Тим більше на фоні тих рішень, які приймалися, пам'ятаєте, коли російську делегацію то видворяли з Ради Європи, то приймали. Це ж дражні. Це ж відповідна речі, які на неокріпші нерви, на відсутність досвіду політичного впливають. І не випадково, що це невротичні фрази, які звучать, обірвані, завершені фрази, перескакування з однієї теми на іншу, це, власне, свідчення і наслідок надемоційного сприйняття того, що відбувається в світі. І реакція на емоційну складову, а не фактологічну, поведінки партнерів, союзників і так далі. Тим більше, я вже не кажу про те, що немає розуміння, що і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати – це демократичні країни. І якщо офіційний уряд займає ту позицію, то це не означає, що опозиція не буде займати чи якась там партія іншу позицію. А неофіти подібного характеру, зачувши якісь слова когось із представників, приймаються як позицію цілого народу, цілої держави. Давайте тепер поговоримо про схильність демократичного світу до компромісів, які іноді вони демонструють. Оці пропозиції вчорашні Лаврова
А до того позавчорашні путінські, про гарантії не розширення НАТО на схід, а фактично не гарантії того, що Україна і Грузія не стануть членами Північно-Атлантичного альянсу. Лавров вчора сказав, що незабаром Росія запропонує нову безпекову архітектуру. І ми розуміємо, про що йдеться мова, про це не розширення. А сьогодні ми дізнаємося про те, що і передбачається скайп-зустріч Байдена і Путіна 7 числа, 7 грудня. І от чи може це статися знову переговори про Україну без України? І чи просто вчорашні експерти, які зі Сполучених Штатів Америки особливо казали, що ні, Захід на це не піде. Ми чули і Єнса Столтенберга, і Блінкена, але ключові країни НАТО, зокрема Німеччина, Франція, знову промовчали, нічого на це не відповіли. А ще є позиція Сполучених Штатів, чого очікувати. Ви спокійні за це, чи треба хвилюватися, що знову будуть переговори про Україну без України? Перше, зараз контакт Києва і Вашингтона є дуже тісним. Я не буду називати факти, я просто кажу, ці стосунки дуже і дуже тісні, в тому числі в даний час, в якому ми з вами знаходимося. Тому позиція Вашингтона буде спиратися на союзницькі стосунки із Києвом. І це буде позиція, яка буде відображати позицію Києва. Тому я тут спокійний за те, що не буде Вашингтон говорити про Україну без України. Тут для мене це очевидно. От на даному етапі я дуже добре розумію, які контакти відбулися і знаю, який зміст може бути по позиції України. Це перше. Друге. Те, що питання України там буде, безумовно, чи буде воно там, чи стане воно причиною того, що відбулося сьогодні там в Стокгольмі? Ні, не буде. Тому що у цих двосторонніх стосунках є цілий ряд суперважливих і дуже делікатних питань, які пов'язані з глобальною безпекою, з регіональною безпекою. Що стосується тем України, аргументації, яку ви привели, вона не витримує ніякої критики. Тому що якщо сьогодні розглянути позиціювання, в тому числі об'єктів, на яких розташовані ті чи інші види зброї, НАТО і так далі, то вони набагато ближче, ніж Україна, знаходиться до Кремля. Кажемо абсолютно чітко, чого так боїться Путін. Путін накручує цю пружину, доводячи ситуацію до, умовно кажучи, Карибської кризи. І вже для мене очевидно, що розв'язка може наступити тільки через такий пік напруження, який буде названо там якоюсь кризою. В якій ролі тут Україна, це дуже важливо. Звідси я би рекомендував українському керівництву політичному, власне, розглядати ситуацію, як було сказано, доведення її до ситуації крайнього напруження, але при цьому Україна має в цьому процесі отримати відповідь на декілька питань. Перше питання – це її участь в системі загальноєвропейської безпеки і допомогу, яку може надати світ для забезпечення безпеки України. Власне, це одне питання. І насправді те, що ми з вами говорили, я й намагався показати, якими шляхами треба себе на сьогоднішній день зробити частиною загальноєвропейської безпеки, не будучи членом НАТО. І нинішню ситуацію, не дивлячись на те, що вона є небезпечною, а її, в тому числі, даруйте за те, що скажу, треба використати для того, щоб зблизитись настільки з Північно-Атлантичним блоком, щоб це була технологічна залежність і технологічний союз, який давав би можливість співпрацювати. Тому що, я наголошую на фразі, позиція і аргументація Кремля не витримує ніякої критики. Ні по кілометражу, ні по видах зброї, озброєнь і так далі. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день насищеність Криму і території окупованого Донбасу бронетанковими, воєнно-космічними військами є
за межею будь-яких систем безпеки європейської, чи середземноморської, чи чорноморської. Так. Дуже вам дякую. Роман Безсмертний, український політик і колишній посол України в Республіці Білорусь, коментував нам і ситуацію по висловлюванням Лукашенка щодо де-юре російського Криму, і по останніх ініціативах міжнародних навколо України, зокрема російських так званих ініціатив по новій безпековій ситуації в світі. Далі новини. Повернемося в цю студію після новин за 15 хвилин.